У вас є метка на руці? Чому ви не пускаєте людей? Там же люди інші стоять, а чому ви не пускаєте інших? Там йдуть тільки з партії регіону. Розчиті, прийти, а що ви відбуваєте? А що говорю на руці? Опа, на руці, пропускай на руці. Заходіть. Можете початку просто показати? Початочку можна подивитися? А що там, що це означає? Що це означає? А що вона означає, скажіть? Загальна військова спілка України. А навіщо вам, хто її поставив? Ну так потрібно. Ну до чого? Хто для того, щоб відрізнятися. Коротше, я... Можна? Для вас, звісно. Дякую. Ось я проходжу зараз по тій доріжці, по якій нікого не пускають. А чому в Чемонському Союзу дозволили прийти, а іншим людям ні? А вони зараз прийдуть, не переживайте, вони ще збираються. Хто вони? А хто вас цікавить? А кому не дозволили? А хто? А ви спитали? Ну, інших людей не пропускають сюди. Інші цікаво. Ну, просто будь-яким людям тут не можна проходити, а іншим людям можна. Але я журналіст. Ви не знаєте, що спросити, ви ж ви спросити, так? Дивіться, стоїть, бачите? Підійдіть, спитайте. На нього так само, як і всі остальні учасники акції. Попереджено судомий. Всіх. А що це за організація у вас? А що це за організація у вас? А яку організацію ви представляєте? А яка це організація у вас? А? Яка організація? Чемонський Союз України. А що ви сьогодні будете допомагати або... Ми нічого не будемо вимагати, ми хочемо подивитися, як проводиться святкування 7-ї річниці. Але ж святкування заборонили судовим порядком. Ми бачимо зараз наших опонентів, тому ми прийшли сюди тільки подивитись. Ми хочемо побачити тих лідерів, які були тут 7 років тому назад. Ми хочемо побачити і почути, де ці обіцянки. А ви отримали дозвіл на проведення сьогодні тут мітингу? Ми не проводимо здесь мітинг. Ми прийшли з прапорами, це не... Це не мітинг. А що це? Ми прийшли, ми показуємо вам, ми показуємо київлянам, українцям свої знамена. На флагах ви можете обратити увагу, герб Общого воїнського союзу. Але ви отримали дозвіл, щоб провести демонстрацію? Ми не проводимо мітинг, я ще раз. А що це? Що це? Ми показуємо, ми дивимося, київляни дивляться нам в очі. Ви, преса, я так розумію, дивляться теж на нас, ви бачите, хто тут, це майбутнє України, з цими флагами, це майбутнє України. А колонки, як ви принесли сюди? Я не займаюся колонками. Колонки привезли, це привезли наші єдиномисленники. Так, але ж якийсь дозвіл повинен бути на встановлення колонок. Чи я, наприклад, можу привезти свої особисті колонки і поставити їх тут, і забрати людей, сотні людей з прапорами, і це не буде мітингом, і не буде ніякої акції? Ми тут виражаємо свою громадянську позицію. Це не мітинг, ніякого роду не акція. Ми тут стоїмо спокійно, не трогаємо нікого. Не стоїть участі в сутки в подобній акції. Я вам хочу сказати, що Общий воїнський союз в лице Олега Калашникова никогда не платил, не платит и платить за подобного рода акции не будет. А деньги как? А сколько денег? Девятый класс. А сколько денег дают? День гранаты. Сколько денег дают, скажите? Сколько денег? Скажите, что вы робите? Девочки, сколько денег дают за это? Что? Сколько денег дают? Дофига. Дитинок, куда ты идешь? У вас на прапорі написано досить. Що вам, що мається на увазі? Досить цієї владі, досить цієї ганьбу такої, щоб... Якій владі? Проходіть. Якій владі? Самі знаєте, якій.